Привіт, друзі! Хочемо показати ось такі гарні, яскраві, практичні кросівки для хлопчика від бренду H&M. Дуже стильна, яскрава моделька, міцна. Ось така підошва, зверху у нас де якісна еко-шкіра, поєднання яскравих кольорів, які гарно між собою пасують. Для зручності при одяганні ось така липучка, гумка, м'який язичок і всередині текстильна підкладочка та устілка. Ось такий дуже приємний матеріал. Справді моделька стильна, базова, підійде для щоденних прогулянок ідеально, навіть для школи. І придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.